Тисячі паломників ось цією дорогою щороку приїжджають у село Липки Гощанського району. Вона побудована ще за Польщі. Вперше за понад ніж 80 років тут починають класти асфальт. Дорога потрібна, переконує намісник Свято-Успенського чоловічого монастиря архімандрит Єрмоген. 20 років, та воно не тільки 20 років, ще що існує монастир тут 20 років, то воно можна було б більше їздити, але дорога в нас трохи така бруковка, недобра дорога. Но Божою милостю і благодаря добрим людям, які взялися за цю справу, тому що давно ведеться про те, щоб тут дорогу зробити. Раді цих паломників, раді цього монастиря. Вода з джерела, каже архімандрит Єрмоген, зцілила багато людей. Колись допомогла і самому наміснику. Коли будували церкву, оцю, там велике каміння було. Отак вийшлося, що ми це праву руку, ну камінь до каміння, і я в рукавицю був. І таку просто рукавицю зняв, і така куля зразу. Старий чоловік каже, що вже все каліка, що м'ясо в кості відбите. Але попадав народ, я прибив сюди до води, зразу руку під трую, відклав на сьогоднішній день. Голова Липківської сільської ради задоволений будівництвом. Впевнений, нова дорога збільшить кількість туристів та паломників та допоможе розвинути інфраструктуру у тутешніх селах. Взагалі, якщо дивитися по тій ситуації, яка була, це дуже була страшенна дорога, яка викликала досить серйозні нарікання у мешканців сіл, людей, які до нас приїжджали, людей, які відвідували Липківський, Свято-Успенський чоловічий монастир. Тобто були великі неподобства, щоб сюди дістатися. Радіють початку будівництва нової дороги і жителі навколишніх сіл. Кажуть, через стару бруківку доводилося постійно ремонтувати машини, а перевізники не надто хотіли сюди пускати маршрутки. Оце нам робить те, що треба. Оце те, що треба, що буде робити. Все життя не робили. І колгосп, який був, і все мали, і все, а дороги не було. Обласні чиновники переконують, дорога на Липки не єдина, яку зроблять в цьому році. Коли я повертався на Рівне, побачив, як їде іноземний автобус з іноземними туристами по наших дорогах, то мені стало стидно не за Липківську сільську раду, не за Гощанський район, не за Рівненську область, а за державу Україну. І ми прийняли рішення зробити до цього святого місця нормальну дорогу, щоб тисячі паломників, які їдуть, відчували себе комфортно. Після того, як до села Липки буде прокладена нова дорога, обласне керівництво планує зробити Свято-Успенський чоловічий монастир з чудодійним джерелом, одним з центрів туристичного маршруту Рівненської області. Олександр Тузар, Тем Лаговський, новини Рівного.